Добрый день. Вы знаете, что вы припарковались на месте для общественного транспорта? Саме так реагують водії на зауваження щодо неправильної парковки. Усі розуміють, що порушують, але виправдовуються. За правилами залишити авто у центрі міста майже неможливо. Інфраструктури відсутня. Проблема в місті парковок. Треба будувати, де-то людям треба ставити машини. Нужні місця, де хтось обіцяв тут парковку зробити на Греческій, обманув людей. Наверно, йому повертається, звісно. Приходиться, да, тому що... Сижу, от, щоб не забрали. Ще у серпні в Одесі оголосили про початок роботи паркувальних інспекторів, що підпорядковуються не правоохоронним органам, а напряму муніципальному департаменту транспорту. Два місяці по тому патрульні поліцейські, що працюють на Олександрівському проспекті та стежать, аби водії не порушували правила, кажуть, колег з муніципалітету не бачили вже давно. Под лобовым стеклом, то это именно инспектора по парковке этим занимаются. Они у нас на данный момент... Они, не знаю, честно, это отдельная организация. Створення підрозділу муніципальних інспекторів з парковки стало можливим завдяки змінам у законодавстві, ухваленим ще попереднім складом парламенту. Але за увесь час в Одеській мерії підготували до роботи лише 3 інспекторів. В управлінні розвитку транспортної інфраструктури кволі результати роботи виправдовують саме дефіцитом кадрів. Проблема існує і у інших містах. Але для порівняння, у Києві ще всередині літа на вулиці вийшло 10 паркувальних інспекторів. А в Одесі лише цього тижня їх кількість планують збільшити до 6. Патрулювати якісь определені міста у нас на сьогодні 3 інспекторами, навіть 6, немає можливості. Кожне утро інспектора отримують маршрут рухання. В основному це центр міста, це ті вулиці, по яким проходить общественний транспорт, це ті вулиці, на яких, по нашій статистиці, знаходиться велике кількість транспорту, яке стоїть з порушенням правил дорожнього рухання. Поки це так. За статистикою чиновників, з серпня в Одесі зафіксовано більше 500 порушень. Активісти говорять, враховуючи ситуацію, це крапля у морі, адже проблема із парковками характерна для всього міста і навіть зелених зон. Зокрема, в Преображенському парку біля спорткомплексу «Краян» автохами паркуються, де заманеться. Особливо це помітно у вихідні дні або коли на території комплексу проходять змагання. Парки для того, щоб тут гуляти, дихати свіжим повітрям, а не дихати вихлопними газами. Тому ж це повсімісна практика, що машини паркуються в парковій зоні. І тут, і в парку Шевченка повно машин на газонах, на зеленій зоні. Як по мені, їм там не місце. А если уже отводить парковки, то делать платные парковки, так чтобы какая-то компенсация была, хотя бы можно было парк в более хорошем состоянии содержать. На початку року в муніципалітеті презентували концепцію розвитку дорожньо-транспортної інфраструктури та паркувального простору Одеси, яка має допомогти навести лад на вулицях міста. Втім, поки масштабні зміни на краще існують лише на папері. Тим часом мерії змінили керівника підприємства «Одестранспарксервіс», яке відповідає за усі комунальні парковки міста. За офіційною версією, Владислав Томкевич написав заяву за власним бажанням. Даніела Заболотна, Роман Косенко та Дмитро Бондаренко. Перший міський.